Привіт, друзі! Подивіться, які круті суперстильні джинси для дитини від бренду Marks & Spencer. Супер класний стильний фасон, ось такими потертостями і дирками, це дуже круто цього сезону. Вільний крій, вони такі йдуть, як типу бойфренди, і злегка запужені донизу. Класно виглядають з відворотиками, але можна носити і без них, якщо вам так більше подобається. Спереду прорізні кишеньки. Ззаду дві накладні кишеньки, якісні, супер якісні джинси, ось покажу зблизька, адже це 100% бавовна. І маємо ось таку комфортну кнопочку, а в розмірі починаючи від 5 років, де йде вже гудзичок. Ось так. І всередині у нас притягнута гумочка, тобто можна регулювати ширину, робити ширшими або вужчими за потреби. Це дуже крута функція, коли продукт ще просто. Справді, дуже класні джинси, я думаю, вони обов'язково мають бути в вашому гардеробі. І щоб вдало обрати розмір, загляньте в таблиці реальних замірів, щоб вдало вибрати розмір для малюка. А ми бажаємо вдалого шопінгу на Isle of Man.